Ну, я думаю, що Віталій Зіновійович вам починати, ну і потім кожен по 3 хвилини отримає. Будь ласка. Дякую. Тут така була досі емоційна промова щодо забудови Коблєва. Я в Коблєво був двічі. Перший раз на нараді, коли з головою виїжджали з підготовки до сезону, і потім ще раз заїжджав подивитися, як воно вже зараз відбувається. Відпочивати я би туди не поїхав. І які сьогодні ми ведемо розмову з Коблівською об'єднаною територіальною громадою. Там є дуже велика ще частина території, це Морське, Рибаківка, Лугове, де є дуже багато територій, які ще не, як це, не зашанхайні, скажімо так. І діалог іде про те, що, хлопці, давайте ми з вами візьмемо класну компанію, проєктну організацію, якою є досвід планування території. І заплануємо цю територію, яка сьогодні ще не забудована, заплануємо її. Тут у нас буде рекреаційний комплекс, тут у нас будуть там заклади харчування, тут у нас будуть парковочні місця, тут ми будемо робити мережі якісь. І тоді ми ці всі, цей весь проєкт розіб'ємо на міні-проєкти інвестиційні. І буде, як Сергій розказував у Аджарі, приїжджає людина і каже, я готовий інвестувати в територію. І йому місцева влада видає комплект документів, і він будує, він бере на себе інвестиційні зобов'язання, і тоді ми маємо систематично, якісно розбудовуємо територію. Тоді в це місце хтось поїде. Бо я от рахував, там 30 тисяч місць може одночасно в собі вмістити Коблєво. Кожна людина, там, щоб не казала, там 800 тисяч гривень там залишає в сутки. Це шалені кошти, які залишаються на території, які мали б трансформуватися саме через податок на туристичний податок, залишатися на території саме місцевого бюджету, бо це місцевий податок. І за ці кошти громада може робити дороги, планування, інфраструктуру підводити і розвиватися. Чого ця громада обирає собі там на протязі 12 років людину, яка на період сезону зникає з села, селища? Я не розумію. Я не розумію, чому голова районної ради, син якого володіє компанією, яка взяла на себе в оренду всю прибережну зону, весь пляж на 49 років, ну, на якийсь період, і зробила там Шанхай на пляжі. Я цього теж не розумію. Тобто люди, які там живуть, вони своїми діями, своїми виборами доводять до цієї ситуації. Це жахливо. І ми зараз цю ситуацію намагаємося якось структурувати і виробити якусь стратегію. Саме для того, щоб сформувати бренд області, заакцентувати на туристичному потенціалі акценти, ми взяли в команду молодого, амбітного Олександра Максименка, який вже на сьогодні має там якісь має звершення саме в туристичній галузі. Звичайно, нам треба брендуватися. Звичайно, нам треба брендуватися не логотипом, а суттю. Територію, яка змінюється, територію, яка надає можливості для розвитку бізнесу, територію, яка залучає інвестиції і яка допомагає вести підприємницьку діяльність, територію, яка допомагає людям розвиватися і ставати кращими.